Я нагадую, що програма «Фафалюля» відкрита завжди, круглодобово для талановитих музикантів і співаків. І зараз ми продовжуємо одразу в нашій напівліричній програмі прем'єра. Наша з вами добра знайома Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія», презентує нову композицію «Рай». Проект міжнародний, тому що аранжування робив Алекс Сабов з Німеччини, з Штутгарта. Музику і слова написала сама Марина Полончак. Отже, пісня називається «Рай», Марина і компанія. Поруч ти, німиті самоти, доторкнись, як вмієш, тільки ти в тобі. Марина і компанія. Нам з Женєю дуже сподобалась пісня, і ми відчуваємо, що цей колектив і ця співачка потроху набирає.